Зима 2022 року була найскладнішою в історії сучасної України. Росія завдала понад 250 ударів по енергетичних об'єктах, залишивши без світла мільйони українців. Протягом усього опалювального сезону діяли графіки відключень електрики. Ворожі атаки по енергосистемі продовжилися і цієї зими. Втім, країна до них підготувалась. Загальна новина – це протиповітряна оборона. І насправді вона набагато сильніша нас в цю зиму. Плюс ми дійсно заходимо з ремонтною кампанією дуже великою, яка реалізована. До речі, ще деякі роботи відбуваються зараз. Тому це важливо. Плюс реалізовані системи захисту, пасивного так званого захисту на об'єктах. Тому, ну, дивіться, тут так, знову ж таки, ми з точки зору захисту ми набагато краще підходимо до цієї зими. Головний чинник нашої критичної інфраструктури – це протиповітряна та протиракетна оборона. Порівняно з минулим роком система захисту вже значно потужніша. Частково потребу у безпеці енергосистеми Україна закрила самотужки. Але головними постачальниками озброєння залишаються партнери Києва. Нині вони передають багато обіцяної раніше техніки. Так, в грудні 2023 року з Німеччини прийшла друга система «Петріот». Захист неба – пріоритет для України, наголосив в одному зі своїх відеозвернень президент Володимир Зеленський. Більш систем ППО, більше ракет для ППО – це те, що прямо зберігає життя. І нашим захистом неба, саме тут, в Україні, ми маємо довести, що демократії здатні захищати життя від будь-яких форм терору. Якщо не зробити це зараз в Україні, то, на жаль, російський терор буде і надалі розповзатися Європою і світом. Крім підготовки до оборони об'єктів енергетичної інфраструктури, Україна нарощує можливості для відповіді Москві. Це може стати ще одним важливим фактором у стримуванні російських атак. Держава-терорист Росія взимку зосередиться на ударах по енергетичній інфраструктурі України, але ми відповімо їй. Рустем Умєров, міністр оборони України, в інтерв'ю CNN. У Міністерстві енергетики України повідомили, що план відновлення інфраструктури виконали більш ніж на 80%. Спричинити блекаут, як торік, Росії вже не вдасться. Енергетична безпека – третій пункт формули миру президента Володимира Зеленського. Він передбачає відновлення пошкоджених Росією об'єктів критичної інфраструктури, захист енергосистеми та міжнародний моніторинг безпеки на цих об'єктах. Формулу миру президента Зеленського підтримали вже понад 140 держав і міжнародних організацій. Україна та партнери впевнені, що реалізація цього плану стане передумовою припинення багатьох війн та збройних конфліктів.